сміття і хамство, як колишній очільник ДАІ підкидав листя у чужі двори, вдарив мешканку, а тепер поліція його ніяк не знайде. Бійка в готелі. Представник омбудсменки Денисової накинувся на працівника готелю на Донбасі. Жіноче підкорення вершин. Уперше експедиція українок вирушає на сходження до 5 вулканів Еквадору. Підсумок понеділка від вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. П'яна бійка в готелі на Донбасі за участі посадовця, ба більше, представника омбудсмена Верховної Ради із дотримання прав жителів Донецької та Луганської областей. Павла Лисянського зафільмували в одному з готельних комплексів на Донеччині. І відео виклали в інтернет. Лисянський відмовився покинути ресторан у 22-й, хоча у зв'язку з карантином заклади не можуть працювати довше. Подивіться, як відомий правозахисник відреагував на намір охоронця викликати поліцію. Ти що ти сказав? Ти йому зарос набрався виграти, то що йому там твой? Ты ему за рот собрался выбрать, что ты мне мусором назвал или что? Ты мне мусором назвал? Так, парень, что делаете? Після п'яної бійки Лисянський зателефонував своїй керівниці, омбудсменці Людмилі Денісовій, щоб особисто розповісти про інцидент. Про це уповноважена з прав людини написала у Фейсбуці та додала, Лисянського тимчасово відсторонять від роботи, поки триватиме службова перевірка. На посаді представника уповноваженого з прав людини Павло Лисянський 2 роки. Йому 33. У своїй біографії правозахисник казав, що є майстром спорту з боротьби самбо. У 17-му році він був нагороджений німецько-французькою премією із захисту прав людини та верховенства права. Сміттєве хамство в дії. Харків'янин на елітному позашляховику навалив лантухами, опале листя просто у дворі чужої багатоповерхівки. А коли одна з мешканок зробила зауваження, то почала знімати, вдарив її. У нападнику, чиї фото постраждала, виклала у мережу, впізнали колишнього начальника ДАІ. Наша знімальна група без проблем розшукала його. А поліція чомусь не може із подробицями. Марія Малевська. Я ніяк не заслужила цього. 35-річна Олена Власенко живе у цій висотці. Каже, у вайбер-чаті будинку неодноразово обговорювали з сусідами сірий Лексус, із якого регулярно вивантажують під їхні вікна сміття. От, собственно, от здесь була огромна вчора куча строїтельного мусора і листів. Нещодавно, йдучи додому, Олена на власні очі побачила, як із цього позашляховика викидають непотріб. Багажник відкритий, двоє чоловіків висипають із мішків листя. Жінка робить зауваження. На що я отримала відповідь, що здесь я не первый, здесь вот вы сами тут намусорили, а я просто добавляю. Сколько вам лет вообще, что вы тут предъявляете? Тоді Олена вирішила сфотографувати позашляховик, щоб було з чим звернутися до поліції, і викидачів сміття оштрафували. Власник авто розлютився і, каже, досить міцно засадив її у вухо. Я почала кричати: «Визовіть поліцію, там, помогіть». Надвечір в Олени розболілася голова. Лор діагностував травму вушної раковини. Туха, хрящ, вушна раковина реально боліли. На зроблених Оленою світлинах підписники автомобільного пабліку упізнали колишнього начальника ДАІ одного з районів Харкова. Виявилося, персонаж відомий серед водіїв. Де ти є? Ворон Валерій Володимирович, начальник ДАІ з обслуговування. Давай швидко сюди підходи. Оця людина в формі вас била? Він був не в формі, він, по факту, зараз, наскільки я узнала, він пенсіонер. Тобто, це старе відео, але я його, звісно ж, узнала по цьому відео. У поліції, куди Олена написала заяву, порушили карне провадження за статтею «Умисні легкі тілесні ушкодження». Жінку скерували на судмедекспертизу і повідомили, цитую, «тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення особи». Тобто, людина невідома, ще не встановлена. Вона зараз ще не встановлена. Її особа не встановлена. Вона зараз наразі встановлюється. Проводяться усі дії, які на це спрямовані. Та розшукати Олениного кривдника виявилося геть нескладно. У сусідньому дворі розташований приватний навчально-виховний комплекс із назвою «Благовіст». А ось і той самий «Лексус» заїжджає на територію. Із нього виходить спершу жінка. Доброго дня! Можна вас на хвилинку? Ми з телеканалу СТБ. Чому? У мене часу немає. А ви директор школи? Ні.
Як з'ясувалося, не директорка, власниця. Із таким же прізвищем, як і у колишнього даївця – Говорун. Згодом із позашляховика виходить і він сам. Валерію Володимировичу, можна вас на хвилинку? Розповісти власну версію конфлікту Говоруни не схотіли. Утім, на сторінці школи в соцмережі визнали, що саме вони викидали сміття у сусідському дворі. Уважаемые жители микрорайона, приносим свои искренние извинения за доставленное неудобство в виде листьев. Сегодня в 11:45 листья убраны. Вони вигружали от здесь. Волина, яка сама мати двох доньок, тепер є великі сумніви щодо цінностей, які можуть прищеплювати дітям у такому освітньому закладі. Жінка домагатиметься покарання для кривдника у суді. Такі люди не повинні бути безнаказаними. Я вважаю, що неважливо, на якій машині. Не себе во двор оставляють, а везе далі там челяді якоїсь, да, щоб вони дивилися. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. У Росії засудили до 12 років ув'язнення українця, колишнього футболіста клубів «Таврія», «Торпедо» та «Дружба». Василя Василенка в Москві звинуватили у шпигунстві на користь України. Справу розглядали у закритому режимі та лише на вирок запросили відеооператорів. Василенка затримали в жовтні торік. Спершу йому інкримінували незаконний перетин кордону, а потім дивовижним чином – влітку цього року справу перекваліфікували на шпигунську діяльність. Колишній футболіст має тепер відбувати 12 років у колонії суворого режиму. Про ковід-цифри. Вони найменші за останній місяць. Учора трохи більше 8,5 тисяч нових випадків. Половина з них у Києві та області, на Дніпропетровщині, Одещині та Сумщині. Знизилася захворюваність і за тиждень. Зараження підтвердили у майже 90 тисяч українців. Це на 7,5 тисяч менше, ніж позаминулого тижня. І така динаміка вперше від кінця літа. Це ще одне підтвердження того, що карантин вихідного дня, він спрацював, і це ми бачимо по цифрах, як по кількості захворівших, так і по кількості госпіталізованих осіб. Загалом в Україні від коронавірусу вже померли 13 733 людини. Це менше 2% від загального числа інфікованих. І з початку пандемії маємо понад 820 тисяч підтверджених випадків ковіду. Та не ковідом єдиним. Спалах загадкової хвороби в Індії. Майже 500 людей уражені невідомою досі недугою. Одна людина від неї померла. Жителів штату Андхра-Прадеш шпиталізують із нудотою, судомами, втратою свідомості. У багатьох із них напади схожі на епілептичні. Щойно такі пацієнти потрапляють у лікарні, їм роблять тести на коронавірус. У всіх результати негативні. Тож це не ковід. Влада вже перевірила водойми та взяла проби повітря. Жодних токсинів не виявили. Припускають, що це якийсь новий, невідомий досі вірус, який, імовірно, з'явився на тлі нестримного поширення ковіду. Індія на другому місці у світі за кількістю хворих. Загиблих від коронавірусу там 140 тисяч. Таку високу смертність пояснюють низьким рівнем медицини. Перші дози вакцини від ковіду компаній Pfizer та BioNTech надійшли до лабораторії Великої Британії. Там відзавтра починають вакцинувати літніх людей. Пізніше до перших лав вакцинованих мають стати інші літні європейці. Росіяни також чекають, коли їх прищеплюватимуть вітчизняним препаратом. Про очікування порятунку Ганна Гороженко. Полегшення – так охарактеризував свої відчуття Гаррі Шукла, коли довідався, що вони з дружиною серед перших, кому зроблять щеплення новою вакциною проти коронавірусу у Великій Британії. Пара матиме таку нагоду уже завтра. Ми страшенно переживали через цей коронавірус. І те, що вакцину розробили так швидко, і те, що зараз починають масове щеплення – це чудово. У Британію саме зараз доставляють першу партію вакцини Pfizer – 40 мільйонів доз. Найскладніше у транспортуванні – дотримання умов зберігання. Це мінус
мінус 70 градусів. Уряд навіть закупив спеціальні холодильники. Першими у Британії зможуть вакцинувати літніх людей, мешканців і працівників прихистків для пенсіонерів та медиків, які працюють із хворими на ковід. Щоправда, першими у цьому списку наймовірніше вже стали представники королівської родини. Із початком вакцинування розпочалося турне шпиталями та найбільш постраждалими від коронавірусу містами принца Вільяма та принцеси Кейт. Вони без жодного остраху заходять у лікарні, а ще спілкуються зі школярами. У Великій Британії влада розглядає запровадження імунних паспортів, де буде вказано, хто пройшов вакцинацію, а хто ні. Через це в Лондоні вже почалися протести. Противники щеплень обурені, бо вважають, що така ініціатива порушує їхні права. Я не хочу робити щеплення, я хочу бути вільною, хочу жити власним життям, і щоб мої друзі жили власним життям. А от у Росії почали робити щеплення власною вакциною ще в суботу. Такий наказ Кремля, аби раніше за Європу розпочати вакцинацію. Її оголосили тотальною, вона має відбутись в усіх регіонах. Щоправда, наразі ін'єкції препарату «Супутник» роблять військовослужбовцям. Його потрібно прищеплювати у два етапи. Загалом уже виготовлено 60 тисяч доз «Супутника», тобто вистачить їх лише на 30 тисяч людей. Всіх, кого я знаю, всі бажають привітися. Ждуть з нетерпінням поступлення для всіх. У ЄС робити щеплення почнуть пізніше, ближче до Різдва, однак відповідні центри вже відкриті. Ось один у Візбадені. Тут планують проводити вакцинування від ранку до вечора. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. П'яне кермування, пропонування хабаря та подвійна втеча. В Одесі на світанку патрульні помітили легковик, що їхав із вимкненими фарами. Коли зупинили, поліцейські помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. На чоловіка почали складати адмінпротокол за кермування у нетверезому стані. Тоді він запропонував копам хабар – 4 тисячі гривень. А коли ті відмовилися, вирішив утекти. Втім, уже за кілька кварталів врізався у під'їзд багатоповерхівки. Та і це його не спинило. Чоловік намагався втекти вже на своїх двох. Зрештою, патрульні його наздогнали і затримали. На 36-річного кермувальника склали відразу три протоколи за нетверезе водіння, скоєння ДТП і відмову зупинитися на поліцейську вимогу. Педагогічний скандал у Кропивницькому зняли на відео, як учителька горлає і обзиває четверокласників. Батьки учнів розповідають, така поведінка для цієї викладачки звична. Натомість керівництво школи певнить, за 30 років її роботи нарікань не було. І порадило батькам не з учителькою розбиратись, а дітей своїх виховувати. Так із четвертокласниками спілкується вихователька групи подовженого дня у Кропивницькому ліцеї «Сокіл». Цей запис у соцмережах оприлюднила мама однієї з учениць. Згодом його видалила, але на той момент скандальний допис уже набув розголосу. Батьки інших дітей теж почали розповідати, що знають про таку поведінку педагогині. Вона завжди була вихователем і оце таке було. Вона ж нормально не розмовляла. Вона завжди обзивала, вона принижувала, вона завжди так кричала. У ліцеї педагогиня працює вже 30 років, і керівництво закладу певнить, що за цей час до Любові Іллівни жодних претензій не було. Не було нарікань на цього вчителя. Дітки бувають різні, і я теж не виправдовую вихователя, але я би наголосила, щоб батьки ніколи не забували про свої права і обов'язки, тому що дуже багато перекладається на вчителя. Сама педагогиня ситуацію не коментує. У школі вона вже, виявляється, не працює. Колеги розповідають, що колись чинився скандал, жінці стало зле. Вчитель зразу знепритомніла все, її забрала швидка і все. Що сталося насправді, розбиратиметься міське управління освіти. Поки з'ясовуватимуть, планують провести в інших школах профілактичні бесіди з педагогами. Будуть прийняті відповідні управлінські рішення щодо адміністрації. Управління освіти ініціює проведення в кожному закладі додаткових інструктажів з всіма педагогічними працівниками щодо дотримання педагогічної етики.
У тому, що вихователька порушила норми педагогічної етики, юристи сумнівів не мають. Однак додають, за таке ображання учнів в українських школах не звільняють. Щоб їй за це було? Її б за це виписали догану, але точно б не звільнили. Тому в цій ситуації усім пощастило, що в неї здали нерви, і вона написала заяву про звільнення. За поведінку педагогині покарали керівництво ліцею. Через неналежний контроль за виховною роботою догану оголосили заступниці директора. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, програма «Вікна», СТБ. Про стихії. Азов у штормах. Цими вихідними вітер був такої сили, що крижані хвилі залили кількадесят кілометрів єдиного ґрунтового шляху, який з'єднує селище Кирилівка та острів Бірючий. Фото і відео буремної негоди місцеві викладають у соцмережах. Дехто з жителів курортної коси, аби дістатися великої землі, намагався здолати водну перешкоду на авті, але не вийшло. Отчаянный парень. Решил доехать с Бирючего. Все, застрял. Надолго и посерьезно. Шторм відрізав шлях і до президентської резиденції на території острова. Місцеві кажуть, на вихідних потужність вітру доходила до 30 метрів за секунду, а хвилі сягали людського зросту. Море у притул нині наблизилося до десятків баз відпочинку. Зливи, шторми та руйнівні сніги. В Італії і повені, і снігопади. По інший бік Адріатики. У Хорватії після снігу прийшли потужні зливи й урагани. А в Австралії інша біда – з вогнем. Про стихійний світ в огляді Ольги Головіної. Пересуватися підтопленими вулицями центральних областей Італії можна лише на таких автівках-амфібіях. Це і машина, і плавзасіб. Їх використовують там, де люди до останнього відмовлялися від евакуації. Дві доби рятувальники намагалися дістатися до деяких районів Венето, Ломбардії, Тоскани і П'ємонту. Ці італійські області найбільше постраждали від потужних злив, що спричинили зсуви ґрунту. Місцеві річки вийшли з берегів, затопивши дороги місцевого значення. 7 тисяч осель на півночі Італії лишилися без світла. Про жертви наразі не повідомляють. В околицях Модени евакуювали близько сотні жителів. Влада закликає людей утриматися від поїздок. Існує значна небезпека сходження снігових лавин у горах. У районі Доломітових Альп на північному сході країни заметілі підняли на ноги всі загони рятувальників. Снігу там подекуди насипало до 1,5 метра. Снігоприбиральна техніка не справляється, рух подекуди паралізований. Довелося частково закрити залізничне автосполучення із сусідньою Австрією. А це узбережжя Хорватії. Пориви вітру місцями сягали 130 кілометрів за годину, а хвилі піднімалися на 6 метрів. Декілька невеликих човнів розбились і затонули. Паромне сполучення з островами зупинене. Рясні зливи за кілька годин затопили маленькі містечка. А в Австралії наближається сезон пожеж. Уже зараз місцева влада піднімає в небо літаки вогнеборців, щоб гасити навіть незначні займання. Спекотні пориви вітру сприяють швидкому поширенню вогню. 90 аварійних спецзагонів нині зосереджені в районі Щасливої долини. Вогонь поволі дістається населених пунктів. Людей одразу евакуюють до тимчасових центрів, які облаштували заздалегідь. Однак не всі погоджуються залишати домівки. Чимало фермерів кажуть, що захищатимуть свої садиби від вогню та мародерів самотужки. І ще свіжі у пам'яті масштабні наслідки стихійного лиха, з якого почався цей рік на Зеленому континенті. Тоді жертвами полум'я стали 24 людини. Підрахунки щодо загиблих тварин різняться від 400 мільйонів до мільярда особин. Серед них тисячі коал на сході країни. Ось цих двох, яких пожежникам вдалося вирвати тоді із вогняної пастки, майже рік виходжували зоологи міста Маллакута у штаті Вікторія. Це насправді дивовижно. Вони обоє сильно обгоріли. Команда фахівців билася за те, щоб порятувати їхнє життя. Стільки сил, любові, уваги, щоб коали вижили. І тепер так радісно бачити, що тварини повернулися до місця свого проживання. Спостерігати за адаптацією цих коал-погорільців у дикій природі зоологи будуть завдяки спеціальним пристроям, які почепили тваринкам на шиї. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ.
Вікна повертаються. Переорано старовинний цвинтар легендарного Гуляйполя на Запоріжжі. Місцевий фермер повивертав людські кістки. Краєзнавці та активісти шоковані, адже кілька років поспіль намагаються надати цвинтарю пристойного вигляду, аби нарешті повернути із Франції на батьківщину останки Нестора Махна. Та місцеві урядники вандалізму не вбачають. Хоч і пообіцяли нарешті визначити межі кладовища на мапах. Андрій Почтів звідти. Околиця Гуляйполя. Тутешня активістка Людмила Чучко показує місце, де зо півтора століття тому був доглянутий єврейський цвинтар. Шановані люди були похоронені в церкві, в центрі цього кладовища. Там воно Константин Кернер, який побудував банку Гуляйполі. Із десяток років тому місцеві краєзнавці та поціновувачі історії узялися розчищати захаращене кладовище, яке понівечили роки громадянської війни, колективізації та Другої світової. Хотіли зробити стіну пам'яті з того, що розбилося, що порозбивали. Утім, активістів випередив місцевий фермер, який укотре безжально переорав під озимину чималу частину давнього цвинтаря, вигорнувши назовні людські кістки та надгробки. Що можна говорити, коли кістки людей поважних наружу? Активісти кажуть, не раз скаржилися на вандалізм фермера, який щороку просувався у глиб цвинтаря урядникам і правоохоронцям. Та кажуть, намарно. Ну, це вандалізм, це взагалі навіть в голові не вкладається таке. Очільники Гуляйпільської громади своєю чергою певнять, навмисного розорення могил фермером не було. Утім, щоб убезпечити цвинтар від подальшого втручання, межі ділянки посадовці обіцяють нарешті позначити на мапі. Там не проходило розорювання безпосередньо по могилах, як ви кажете. Да? Просто були певні межі кладовища і людина певна зайшла за ці межі. В генеральному плані передбачено це кладовище. Що воно існуюче кладовище в самому генеральному плані, який будемо затверджувати на найближчій сесії. Ба більше, межі Гуляйпільського цвинтаря обіцяють встановити, спираючись на старі документи. Межі будуть встановлені по старим зніманням. Ті, що в нас є документація наявна, ну стара, по ній будуть встановлені межі. Заскочити удома фермера, якого активісти звинувачують у переорюванні старих поховань, нам не вдалося. Активісти кажуть, тут усі плекають надію повернути з Франції на батьківщину рештки Нестора Махна. Та нарікають, із таким ставленням до пам'яток історії це навряд чи колись відбудеться. Всі наші зусилля для нашого міста, для збереження нашої історії, куди везти Махна? Оці бур'яни, оці розпахані кладовища. Про що ми говоримо? Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», СТБ. Про транспортний вандалізм у Дніпрі. Восьмеро підлітків розтрощили тролейбуси заради селфі. Щойно стемніло, вони перелізли через паркан депо і взялися гатити каменюками по тролейбусах. Одному ще й вирвали двірники та розбили фари. За лічені хвилини компанія встигла суттєво пошкодити 4 машини. Коли охоронець почув гуркіт, кинувся наздоганяти хуліганів. Упіймати вдалося лише одного. Він свою причетність до погрому заперечував. Мовляв, біля депо просто мав зустрітись із друзями. Підлітка передали поліції, а комунальники тим часом підраховують збитки. Кажуть, на ремонт знадобиться зо 10 днів, адже скло для тролейбусів виготовляють на замовлення. Это все занимает время, и 4 троллейбуса, которые должны в это время перевозить пассажиров, простаивают в депо. Точную стоимость ущерба, пока мы считаем, я сказать не могу, а 500 000 – это приблизительно ущерб. Нині в поліції, крім затриманого підлітка, встановили імена ще 2, які можуть бути причетні до інциденту. Ми встановили принаймні особи 3 хлопців. Найближчим часом будемо спілкуватись із адміністрацією шкіл, які поблизу розташовані. Також поліція буде вирішувати питання щодо притягнення батьків хлопчиків до адміністративної відповідальності. Відкрите карне провадження за фактом хуліганства, а воно може обернутися для підлітків навіть тюрмою до 3 років. У поліції зазначили, осудними будуть лише ті, кому уже виповнилося 14.
Приборкувачки вулканів, восьмеро відчайдушних львів'янок вирушають у першу українську жіночу експедицію на 5 вулканів Еквадору. Це займе 3 тижні дороги. Найвища вершина сягає понад 6 тисяч метрів. Про те, як дівчата готуються до цього сходження, розпитала наша Юлія Пинчук. Ми так розраховуємо, що на кожну людину буде таких 2 баули і один такий маленький рюкзачок. Ось такі 3 сумки за важки понад 40 кілограмів Марічка Задорожна бере з собою в експедицію. У цих величезних наплічниках усе, що може знадобитися у мандрівці на високогір'я. І хоча експедиція суто жіноча, косметики серед речей не знайти. Усе лише для альпінізму. Кішки для того, щоб вони могли фіксувати нас на льодовій кірці, відповідно, це також залежить наша безпека. Льодоруби – це також, якщо раптом буде якась незвичайна ситуація, і для того, щоб не впасти, щоб ми могли швиденько зорієнтуватися і забитися в сніг. На вершину Еквадору вулкан Чімбурасо з завишки 6200 метрів Марічка вирушає уже за кілька днів зі своєю сестрою Юлею та ще 6 подругами. Усі вони пластунки, змалечку ходять Карпатами. Зізнаються, що на початку року й не думали, що відважаться на таке екстремальне сходження. Вирішили спонтанно. Через карантин кілька разів змінювали маршрут, але від поїздки не відмовились. Чому Еквадор? Еквадор – це, знову ж таки, з карантином, з COVID-19 зв'язано. Першочергово це мала бути Аргентина. Вона закрита. Відповідно, в нас був план Б, який ми на нашому сайті до останнього тримали. Це була Чилі. Це найвищий вулкан Охос. Чилі не відкривалася. І, відповідно, нам було треба прийняти рішення. І ми так думали, ага, Карпати чи Еквадор, чи Мексика. Щоб перевірити свої сили, ще у серпні їхня вісімка піднялась на найвищу гору Туреччини – Арарат, яка має понад 5 тисяч метрів. Це, що я боялася ще до Арарату найбільше, це те, як організм поведе себе на висоті, бо ми не були так високо. І насправді організм поводить себе дуже дивно. Запаморочення, нудить, ти такий як космонавт. Ти реально відчуваєш себе в космосі і навіть пройтися там з намету в туалет, то це вже такий похід серйозний. І треба побути на висоті, щоб звикнути до цього, і організм акліматизувався. Загалом мандрівка в Еквадор триватиме близько 3 тижнів, і вже до Різдва дівчата планують повернутися додому. Готуються, що у горах на них чекають справжні випробування. Ночувати ми будемо по-різному, тобто на деяких висотах це будуть такі як притулки, бази, але там вже вище, коли будемо безпосередньо підніматися на Чімбурасо, то там будемо ночувати в наметах. Зараз дивилися на погоду, це там приблизно має бути мінус 15, і зараз сніжить, тому ми готуємося до такої снігової ночі. Та з деякими випробуваннями дівчата зіткнулися ще у Львові на етапі підготовки. Усе через те, що альпінізмом здебільшого займаються чоловіки, і знайти необхідне екіпірування для тендітних дівчат не так просто. Наприклад, жінки більше відчувають холод, і їм потрібно спальник тепліше, десь приблизно на 10 градусів. Тобто ми зробили собі спальники на мінус 30, а хлопцям, наприклад, на мінус 20 був би окей. Так само і з пухівками, і з різними такими теплими речами. Плюс от ми вам показували черевики, їх немає так багато жіночих розмірів маленьких, є там великі. Поки Марічка пакує речі, Юля вирушає на останнє заняття перед поїздкою. Щоб підготуватися фізично, дівчата понад 9 місяців активно тренувалися. Щоб зімітувати реальні умови, у наплічники кладуть 2 п'ятилітрові бутлі з водою. У нас вага має бути від 7 до 20 кілограм. І ми постійно регулюємо її, кожного тижня інакше. Тому це найлегше робити з пляшками води. Приблизно 5 разів на тиждень ми один день бігаємо по 2 години, наприклад, один день ходимо по сходах 1,5 години. Завершається це все в неділю, де там тренування тривало від 2 до 4 годин. Львів'янки кажуть, цією мандрівкою хочуть змотивувати жінок ставити перед собою великі цілі і не боятися їх. Та вірять, що після Еквадору підкорять також інші через карантин поки що недосяжні вершини світу. Юлія Пинчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. І наостанок про весілля у захисних противірусних костюмах. В Індії вирішили, ковід не завада коханню, і провели весільну церемонію попри позитивні тести у нареченої та її родичів.
коронавірусу дівчини виявили зранку у день весілля та відправили її до карантинного центру. А щоб не розбивати серце нареченої, батьки молодих погодили з лікарями проведення церемонії. Спершу коронавірус виявили у дядька нареченої, тож ми перевірили всіх родичів того чоловіка. І отримали результат, що наречена все-таки хвора. Ми поспілкувалися із батьками молодят і після погодження з міською владою вирішили провести весілля у карантинному центрі. Щоправда, без усіх традиційних звичаїв і ритуалів. Усі учасники шлюбної церемонії були одягнені у спеціальні костюми та маски. Обряд провели за індуїстським звичаєм зі священником, який також озброївся усіма засобами захисту. На весіллі були лише найближчі родичі. Всі вони тепер на самоізоляції. А подружжя після одужання молодої знову об'єднається. На цьому у вікнах все. До зустрічі. Ходіть здорові.